Випадковий збіг обставин чи закономірність нині вирішують у Міністерстві транспорту Ефіопії. Там оголосили, розшифровка даних чорного ящика Boeing 737 MAX-8, що розбився в Ефіопії, засвідчила схожість цієї катастрофи з аварією літака тієї ж моделі в Індонезії, що сталося у жовтні минулого року. Команда експертів намагається зрозуміти, чому літак Boeing 737 MAX-8 впав на землю через кілька хвилин після зльоту з аеропорту Адіс-Абеби. Примітно, що аварія в Індонезії сталася також незабаром після зльоту. І в обох випадках пілоти повідомляли про проблеми в системі управління та просили дозволу повернутися в аеропорт. Вже з'явилися дані про те, що збіжності є. На кожній стадії розслідування будуть з'являтися нові деталі. Але вже маємо інформацію, є певні збіги. Особливо це стосується часу, який літаки провели в повітрі після зльоту. Авіакатастрофи призвели до того, що десятки країн по всьому світу призупинили польоти лайнерів MAX-8. В результаті компанія Boeing втратила мільярди доларів своєї ринкової капіталізації. Ця катастрофа спустошила всіх. З цим впоратися непросто. Думаю, на те, щоб це усвідомити, потрібен час. Поки не повідомляють, скільки параметрів польоту експерти встигли проаналізувати. Усього у чорних ящиках фіксують майже 1800 даних. Аналітики кажуть, майбутнє компанії Boeing напряму залежить від результатів цього розслідування.